Колекція грамот та нагород нашого міста сьогодні поповнилася ще одним дипломом. Його від імені представників ОБСЄ в Україні вручили міській владі за активну участь у пілотному проєкті, який тривав у Донецькій та Чернівецькій областях на замовлення управління соціальної політики та сім'ї. Він мав за мету організацію допомоги людям, які потрапили у складні життєві ситуації. Что касается Донецкой области, расскажу поподробнее. Участвовало три города и два района. Это Мариуполь, Горловка, Красноармейск и Марьинский район и Старобишевский район участвовал. Были отмечены мы координаторами ОБСЕ город как самый лучший город в этом пилотном проекте. Також були нагороджені і ті організації, які інформаційно підтримували та висвітлювали цей проект. Грамоти ОБСЄ отримали телеканал «Орбіта» та газета «Орбіта Плюс». Спеціальні сертифікати вручили спеціалістам багатьох служб та установ міста, які проходили навчальні курси і знають, як допомогти постраждалим від насильства. На цьому подарунки для міста не завершилися. Голова спортивного комітету міста передав міській владі кубки, які напередодні отримав у Донецьку. Так, 147 красноармійських спортсменів взяли участь у всеукраїнських юнацьких змаганнях за 14 видами спорту. 48 спортсменів нашого міста увійшли в збірну Донецької області. Із них 12 стали чемпіонами, призерами України на 6 юношеських спортивних іграх України. Тож, за підсумками змагань, наше місто посіяло 3 місце серед олімпійських видів спорту і 2 за неолімпійськими. Потім від святкових перейшли до робочих питань. Спочатку говорили про шкільне харчування. Його організацією займається міський відділ освіти. Учащиеся 1-4 класів отримують за бюджетні гроші питання. Це 2698 учащихся, або 100%. Стоимость питания 5,89. Значит, мы все время отслеживали это питание с тем, чтобы завтрак был полноценным. Далее, дети-сироты и дети, лишенные родительской опеки, получают питание из расчета 8 гривен. Здесь они получают помимо завтрака еще и горячее, то есть обед. За бюджетні кошти харчуються і 7 дітей із малозабезпечених родин. А ось за сніданки учнів 5-11 класів платять батьки. Обнадіяли сьогодні і жителів селища Диносового заводу. Невдовзі тут буде світло на вулицях. Завершаються роботи по монтажу виконавчого пункту, монтажу лінії наружного освітлення. Вже виїхали люди. І зараз у нас питання о выдаче технических условий и проекта кировскими сетями, для того, чтобы мы уже могли подключить это ИП и дать свет. Також на апаратному підіймалися проблеми вивозу сміття з приватного сектору селища Шевченко та інші питання стосовно життєдіяльності міста. І наостанок про приємне. Розповіли про підготовку міста до новорічних свят. Так, з 19 грудня розпочнуть встановлювати міську ялинку. Урочисто відкрити її планують 23 числа о 15:30. Подарунком для жителів міста стане і те, що цьогоріч поруч із ялинкою працюватимуть атракціони.